Хто кому радник? Чи впливає політичне минуле посадовців на їхні теперішні рішення? Далі в сюжеті. Мер Чернівців Олексій Каспрук полюбляє повторювати за нардепом Максимом Бурбаком, що у міській раді реванш узяли регіонали. Однак забуває, що і сам активно співпрацював із цією політсилою. Зокрема, у місцевих ЗМІ з'явилася інформація, що Каспрук був радником голови Чернівецької облдержадміністрації Михайла Папієва на громадських засадах. Окрім цього, він також працював помічником народного депутата від партії регіонів Анатолія Кінаха. Аби підтвердити чи спростувати це, ми звернулися за коментарем до самого Олексія Павловича. Я дійсно був помічником народного депутата Анатолія Кінаха, причому і в той час, коли він не був членом партії регіонів. За даними інтернет-порталу «Посіпаки», Каспрук був помічником Кінаха, коли той був депутатом Верховної Ради 6-го скликання. Причому не просто депутатом, а заступником голови фракції партії регіонів. Водночас, за словами Каспрука, політичних стосунків із Кінахом він не мав, а допомагав нардепу виключно як голова обласного осередку Українського союзу промисловців і підприємців. Всі керівники обласних відділень, враховуючи, що Кінах був президентом цього Українського союзу промисловців і підприємців, були його помічниками на громадських засадах як народного депутата. Причому мова йшла виключно про роботу щодо підтримки виробників, промисловців, підприємців України і нашого регіону. Жодної політики, лише співпраця із другим за впливовістю регіоналом у парламенті. Інформацію викладено в документі Чернівецької ОДА про те, що Каспрук був радником на громадських засадах губернатора регіонала Папієва, мер пояснив. Так. Я був неодноразово членом колегії обласної державної адміністрації. Після того, як влада змінилася, мені подзвонили з облдержадміністрації і запропонували стати радником нового голови облдержадміністрації Папієва. Я відмовився і сьогодні побачив з подивом документ, що, виявляється, був якийсь наказ і розпорядження. До слова, документ підписаний заступником нинішнього голови ОДА Олегом Стецевичем. Водночас виданню «Молодий Буковинець» Олексій Каспрук виклав дещо іншу версію потрапляння до списку радників Михайла Папієва. За його словами, той таки президент Українського союзу промисловців і підприємців, регіонал Анатолій Кінах, традиційно на всі облдержадміністрації надсилав листи щодо включення голів обласних організацій Союзу до складу радників голів ОДА. Нагадаємо, раніше Олексій Каспрук працював помічником нардепів Миколи Федорука та Арсенія Яценюка, а зайнявши крісло мера Чернівців, запросив до своєї команди також колишніх регіоналів Георгія Леонтія, Олександра Паскаря та Ярослава Кушнірика. Іван Сірецький, Сергій Льоткін, Чернівецький промінь.